Фізіотерапевтичний кабінет на потреби громади. Завдяки участі у конкурсі грантів «Люди для людей. Світ рятує українські громади» Дерожнянський центр ПМСД отримав кошти на виконання проекту реабілітації учасників війни як подяка за подвиг захисникам. За рахунок грантових надходжень було придбано медичне обладнання, а за кошти міського бюджету купили медичні кушетки, тумбочки та ширми. Трошки додали зусиль, щоб знайти саме те, що ми хотіли закупити. Знайшли в Харкові постачальника, але що характерно, коли прийшли до нас обладнання, ми побачили, що це хмельницький виробник, саме завод «Новатор». Це фізіотерапевтичний кабінет, де можуть електрофорези робити, магнітно-ресурсні апарати, дихальні. Отримати допомогу у новому кабінеті зможуть всі, хто цього потребує. А нові та сучасні апарати допоможуть зробити це швидко та якісно. Наша Дерожнянська міська лікарня поки що не акредитована для надання медичних послуг для військовослужбовців. Але над цим працюємо, щоб її включили в цей перелік лікарень, які діють на нашій території нашої області. Звичайно, якщо буде можливість, то ми би всіх надавали би послуги, кому потрібно. Ось так, завдяки ініціативі небайдужих людей у громаді з'явилась ще одна можливість оздоровити наших захисників та допомогти населенню.